Режим путінський настільки просяк пропагандою, настільки просяк ненавистю і антисемітизмом, а що такі цифри просто, ну вони нереальні, ну це ж правда, ну в смислі нереальні, вони реальні, але просто вони в голові не вкладаються. Путін просто, по суті, да, умертвив 300 тисяч громадян Російської Федерації. І, в принципі, масових мітингів немає ні в Москві, ні в Пітері, в жодному великому місті, та навіть в маленькому місті масових мітингів немає. А що є? А є Махачкала. А є Махачкала, де мусульмани в Дагестані просто шукають оцих, цей мем, вже ця фотографія, да, де вони в соплі двигуна літака шукали ізраїльтян. Ну, тобто, те, що відбувається на Росії, насправді дуже важко зрозуміти нормальній, цивілізованій людині з нормальними цінностями.